Ну що, тепер саме головне питання. Чобітки всі приготували? То добре. Вночі буде до всіх Миколай ходити. А тепер ще треба би ялиночку запалити. Миколаю, добре? Давайте почнемо тоді рахувати. Чекайте! Тепер запалювати, добре? Три, два, один. Очі! Нехай в душах панує мир та спокій. А ми дякуємо святому Миколаю, проводжаємо вас, святий Миколай. Дякуємо міському голові і нашій зірочці Іванні, яка запалила.